Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. На самому початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми піднімали тему одну із перших і говорили про те, яким чином будуть виплачуватися пенсії, проводитися пенсійні виплати. Сьогодні 50-й вже день національного нашого спротиву. Україна продовжує боротьбу. Як отримують пенсію жителі Хмельниччини і тимчасово переміщені особи до нашої області? Про це сьогодні ми будемо говорити з заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Юлією Ковальчук. Вітаю вас в нашій студії, пані Юлі. На сайті Пенсійного фонду України вчора оприлюднена інформація, я процитую її. Пенсійний фонд України інформує, що станом на 12 квітня 2022 року на пенсійні виплати за квітень спрямовано 27,2 мільярда гривень, в тому числі 7,1 мільярда гривень на виплату пенсій через Укрпошту, 20,1 мільярда гривень через уповноважені банки. Уповноваженими банками зараховано на рахунки пенсіонерів 100% правофінансованих сум, і Укрпоштою доставлено 58,88% профінансованої суми за квітень. Це йдеться загалом по Україні. Як у Хмельницькому? І в області? На сьогоднішній день в Хмельницькій області профінансовано пенсії в сумі 946 мільйонів гривень. Це складає 65,7% від загальної потреби пенсії на квітень місяць. Всього на квітень нам потрібно 1,4 мільярди гривень. Повністю всі пенсійні виплати за квітень місяць отримали в нас пенсіонери силових структур, а їх 23,5 тисячі, тому що в них певна особливість фінансування, вони фінансуються одноразово, і на початку місяця ми їх профінансували. Цивільні пенсіонери, виплата пенсії здійснюється протягом місяця з 4 по 25 число. Але одночасно, що хочу сказати, що урядом була прийнята постанова 162 про особливості виплати та доставки пенсій грошових допомог на період введення воєнного стану. І з врахуванням цієї постанови та змін до неї, які були в березні місяці, це 343 постанова, урядом було передбачено, що декілька областей, в яких активні бойові дії ведуться, або окуповані є такі, або які на сьогодні тимчасово окуповані тимчасово, то в них було профінансовано виплату пенсії повністю за весь місяць, ще 25 березня розпочата виплата. А в нас в області активних бойових дій немає, і в нас, згідно встановлених графіків, з 4 по 25, ми, до прикладу, пошту профінансували вже по 18 число включно, і банки по 15 число профінансовані. Сьогодні будемо фінансувати наступні дати виплати. Я пам'ятаю, на початку березня я говорила з Марією Квітківською про саме про особливості виплати, то тоді дійсно пенсіонери-силовики вони отримали в перші дні до 4 числа. Ті. І це було таких три виплати. До 14-го отримали всі вже тоді. В березні був, так, в березні був трошки інший порядок виплати, і ми в березні не платили, не фінансували щоденно. А фінансування в нас проводилося, можна так сказати, по декадам. Так, там 10 днів раз, ми за три рази виплатили повністю всю пенсію. Профінансували, тому що виплату здійснюють або банківські установи, вони зараховують на рахунок людини, або підприємства поштового зв'язку, які доносять вже цю пенсійну виплату безпосередньо людині. Пенсіонери знають, як це, і чи можна вважати, що це вже той графік, за яким зазвичай люди отримували пенсії? Чи є якісь? Це для тих пенсіонерів, які знаходилися, перебували, проживали в Хмельницькій області і в мирний час, і на сьогодні графік виплати не змінився. А ті, хто приїхали, тимчасово переселені пенсіонери до нашої області, як з ними? Дана категорія осіб, знову ж таки нагадаю про 162 постанову про особливості виплати переміщених осіб,
уряд розробив механізм, передбачив, тут в цій виплаті задіяні як органи пенсійного фонду, так і банківські установи і підприємства поштового зв'язку. Якщо особа, яка перемістилася до нас з Чернігівської, до прикладу, там Сумської, з тих областей, де ведуться бойові дії, і вона отримувала там пенсію на банківську установу, то вона так само тут, не звертаючись до органу пенсійного фонду, може своєю карткою чи прийти в банківську установу і ці гроші зняти. Якщо особа отримувала через поштове відділення і перемістилася до нас, то постанова передбачає два способи виплати. Або ти звертаєшся в органи пенсійного фонду, і ми формуємо певний реєстр, який направляємо на підприємство поштового зв'язку. Це централізовано на центральному рівні, для того, щоб проставили неоплату їй в тій області, і тоді перераховуються кошти на Ощадбанк, на швидку копійку. І особа може в будь-якому відділенні Ощадбанку прийти з паспортом і кодом і отримати ці гроші. Або звернутися до підприємства поштового зв'язку, і вони поштовим переказом пересилають ці кошти з тієї області на те відділення зв'язку, який вона вибере собі в Хмельницькій області, чи десь в якійсь іншій, чи в Закарпатській, ну, в якій області вона звернеться про ці виплати. Але даний механізм передбачає одноразову місячну ніби виплату. Якщо ця особа в нас, от, до прикладу, в нас в березні звернулася за такою виплатою 573 особи. З них було 307 осіб звернулися на банк на швидку копійку і 266 осіб через підприємство поштового зв'язку. В квітні місяці, от на сьогодні, в нас таких поки що 45 заяв, 20 з них банк. Це додатково, ті вже люди вже знають, як отримувати. Березень вони, це так виплату вони отримали в березні. В квітні їм потрібно звернутися ще раз. Але особа може відкрити рахунок в банку. В яких банках можна? В будь-якому банку, з якими укладено договір про виплату пенсії. От, до прикладу, в Хмельницькій області є 21 такий банк. Самі більші – Ощадбанк, Приватбанк, Укрексімбанк. Може звернутися в цей банк, відкрити рахунок. Банківська установа передає нам заяву про відкриття номера особового рахунку, або особа сама приносить заяву з номером пенсійного рахунку, і вже їй за її місцем попереднього проживання виплата пенсії переводиться на цей рахунок в банку. Що їй не потрібно забирати матеріали чи документи своєї пенсійної справи, переводити до нас за місцем проживання в Хмельницькому. Тому що вона сьогодні в Хмельницькому, а завтра може переїхати в іншу область. А на рахунок банку, незважаючи в якій ти області, ти зможеш ці кошти отримати. На картку. Власне, так і було колись, коли пенсіонер обирав спосіб отримувати пенсію. І в тому, зокрема, це можна було зробити через банк. Пенсіонери в сільській місцевості, як там з доставкою пенсії? В нас заключений договір з Укрпоштою. І, знову ж таки, чи в сільській місцевості, чи в міській місцевості особа має право вибору. Чи на банківську установу, чи з доставкою працівником пошти додому. Там був такий, починався рух щодо того, щоб перевести на карткові рахунки банківські. І на карткові рахунки мали перераховувати пенсіонерам майже всім. Як з цим? Призупинили цю ініціативу? Ну, дана постанова, вона була відкладена до кінця 2022 року, і поки що на сьогодні мова не йде. Законно вона в законодавстві визначено любим способом доставки з установами, які мають право на таку доставку. На сьогодні в нас банки і Укрпошта – це підприємства, які мають право доставляти пенсію пенсіонерам. Знаєте, я сподіваюся, що багато хто з пенсіонерів подивиться цю програму, а ті, хто раптом не подивиться, як ви їх інформуєте? Маю на увазі тих, хто тимчасово переселений. Особи, які переселяються в нашу місцевість, вони ж стають на облік як внутрішньо переміщені особи. І в цих центрах, в
все розказують, куди, де знаходиться пенсійний фонд, куди звернутися. Але я вам скажу, що якщо особа отримувала на банківську установу, то їй до органів пенсійного фонду не потрібно звертатися. Вона таки цю виплату буде отримувати. Ну так, так, ви вже про це говорили. Це стоїть питання тільки тих осіб, які отримували через поштове відділення. Що тут от в даному випадку їм або звернутися до пенсійного фонду за місцем реєстрації, будь-який сервісний центр Хмельницької області, а їх у нас є 22, і подати там заяву, або в той же час звернутися до поштового відділення, і вже їй не треба йти в пенсійний фонд, поштове відділення поштовим переказом перенаправлять їй виплату пенсії. Чи збільшилась кількість тих людей, які звертаються в сервісні центри ваші? Я не можу сказати, що збільшилася на велику кількість, але в середньому в день, якщо раніше в нас йшло від 1100 до 1400 пенсіонерів в день, то от за цих пару днів квітня місяця це 1200-1600. Коливається різниця, трошечки збільшилась. Якщо от, навіть, як я сказала, що в березні звернулися 500 з чимось осіб за переведенням виплати пенсії. Ну, це об'єктивні обставини, тому так, що люди звертаються, бо вони приїхали сюди. Пенсіонери деякі поїхали за кордон. Як вони там отримують пенсію? Ну, на банківську карту приходить, а якщо ні? Якщо особа, яка виїжджає за кордон, отримувала через підприємство поштового зв'язку, то виплата пенсії так і продовжується через підприємство поштового зв'язку. Поштар приходить додому, особи немає, гроші повертаються назад. Якщо особа перед тим, як виїжджати за кордон, лишила довіреність на отримання виплати пенсії, то таку суму пенсійної виплати зможе отримати та особа, якій вона довірила отримувати виплату пенсії. Але тут в даному випадку хочу зазначити, що законодавством передбачено, що якщо виплата пенсії здійснюється за довіреністю, то щорічно особа повинна звернутися в органи пенсійного фонду і написати заяву про продовження виплати пенсії за довіреністю. Це свого роду ідентифікація особи, що вона є наявна, і вона дає далі доручення цій особі отримувати далі за доручення. Це саме через рік, бо соціальні виплати, то там, здається, є таке, що тільки на дію воєнного часу, плюс місяць, а тут саме рік. Тут саме рік. Змін таких не було, що на період, ну, це було визначено законодавством ще до введення воєнного стану, такий період, такий механізм виплати пенсії за довіреністю. Ну, тут не ускладнили обставини? Ні, тут нічого не змінилося, залишилося в такому самому вигляді в законодавстві і змін внесено не було. Хочу сказати, що якщо розглянути ще, от ви кажете, виїхали за кордон, залежить від того, особа виїхала тимчасово за кордон, от чи на постійне місце проживання. Якщо вона виїжджає на постійне місце проживання, вона готує відповідно всі документи, пакет документів, вона звертається тоді в органи пенсійного фонду, щоб її зняли з обліку, бо вона виїхала на постійне місце проживання. Законодавство передбачає особам, які виїжджають на постійне місце проживання за кордон чи в будь-яку іншу країну, в минулому країни Союзу Незалежних Держав, виплата пенсії за 6 місяців наперед. Але тут особа повинна звернутися до нас з документами, з паспортом громадянина для виїзду за кордон і з довідкою про виїзд на постійне місце проживання. І тоді ми їй на підставі цих документів виплатимо пенсію на 6 місяців наперед. А далі, коли вона вже приїжджає в країну, в якій вона запланувала собі постійне проживання, і якщо з цією країною заключена угода про пенсійне забезпечення з Пенсійним фондом України, то вона може звернутися там в компетентні установи цієї країни, і ми тоді будемо їй перенаправляти її українську пенсію туди, за кордон. Не можу не запитати, Росія. На сьогодні, в зв'язку з введенням воєнного стану, з агресією Росії, обмежено. Поки що, якщо обмежена
При виїзді в Росію в нас був трошки інший механізм. Особа переїжджала в Росію, дана угода передбачала, що Росія робить запит пенсійної справи цієї особи і там за цими документами нашими ставить на облік і призначає за своїм законодавством пенсію. Так, було. Таким чином, так, да. На сьогодні в нас обмежені пересилка запитів, листів, Комунікація з цією державою. І, відповідно, ті особи, які виїхали в Росію, чи приїхали з Росії, на сьогодні поки що ніяких дій щодо них не проводиться. Чи є у нас такі пенсіонери, які виїхали, і є з цим проблема? Наразі в нас інформації такої якби немає. Вони не давали цю інформацію. Питання виходу оформлення пенсії. Угу. Тобто людина досягла пенсійного віку і має вийти на пенсію. Говорила я із центрами надання адміністративних послуг. Вони говорили, що це, звісно, треба звертатися до ваших сервісних центрів, до ваших офісів. Але були там на початках деякі питання щодо збору документів. Як зараз з цим? Наскільки оцей процес оформлення пенсійної виплати за віком, як відбувається? Процес оформлення виплати пенсії за віком, він не змінився. На сьогодні в нас є можливість трьома способами подати документи на призначення пенсії. Ще з минулого року, навіть не з минулого, з позаминулого, мені здається, наскільки пам'ятаю, в нас введено, просто в минулому році це вже було законодавцем врегульовано. Це особи, які ще не досягли пенсійного віку, вони можуть вже сьогодні подати на портал пенсійного фонду в своєму особистому кабінеті анкету на автопенсію. І коли особа досягне 60 років, її заява попадає на розгляд нам, ця анкета, вона є, вона буде за її кабінетом зберігатися. Навіть от 40 років особі, вона вже може подати цю анкету на автопенсію. І вже тоді не думати, що в 60 років вона там щось буде десь бігати шукати. Ну, прошу, перепрошую, що я вас переб'ю, ну, та особа, якій 40 може зробити, там будуть рахувати все у нас уже в електронному вигляді. А те, що було раніше, більш старші люди? Більш старші люди можуть також подати анкету на автопенсію. До цієї анкети вони можуть долучити копію своєї трудової книжки, відсканувати. Там є визначений на порталі Пенсійного фонду зазначені умови до сканованого документу, які повинні бути. Відсканувати цю трудову книжечку, долучити її, відсканувати диплом про навчання, якщо це навчання було до 2004 року. Так. Всі документи, які підтверджують стаж. Був догляд за дитиною, якщо це жінка, свідоцтво про народження дитини. І також доєднати до цієї анкети на автопризначення пенсії. Ще в минулому році запрацював закон про електронну трудову книжку. І роботодавці на сьогоднішній день, протягом 5 років від введення в дію закону, вони повинні подати трудові книжки, переформатувати їх в електронну трудову книжку. На сьогодні в нашій області до нас вже надійшло на електронні трудові книжки 55,5 тисяч. 20 тисяч з них, 20,5 тисяч – це подали страхувальники за своїх працюючих. І біля 1700 самі особи за себе відсканували трудову книжечку, подали. Але якщо особа сама за себе подає, вона повинна завірити електронним цифровим підписом ці документи, щоб видно було, можна це було її ідентифікувати. Так само вже набагато легше робиться, так, як коли. І порядка 25, це коли особи зверталися за призначенням чи за перерахунком пенсії, то також ці трудові книжки оцифрувалися вже, і вони вже є в електронному вигляді. Період з 2004 за даними персоніфікованого обліку до 2004 на підставі оцієї паперової трудової книжечки, яка вже оцифрована. Знаєте, от ви розказуєте, дійсно, на сайті
пенсійного фонду, саме там, де от персональні кабінети ці, там з'явилося досить багато ще додаткової інформації останнім часом. Так, пенсійний фонд працює в залежності від вимог законодавства, яке змінюється. Якби все робиться для того, щоб людина могла оформити пенсію, дізнатися про своє пенсійне забезпечення, подати заяву на перерахунок, навіть подати заяву вже про зміну способу виплати. Можна. Особа також може через портал пенсійного фонду в своєму особистому кабінеті. Не треба особисто. Якщо раніше, щоб змінити з банку на поштове відділення, треба було прийти написати заяву особисто в сервісний центр, то наразі можна зайти в свій кабінет за допомогою ID-картки або за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Але за допомогою ID-картки ти можеш тільки побачити повністю все, а заяву все рівно треба підписати електронним цифровим підписом. Який можна згенерувати через той самий Приватбанк, можна отримати його в державній податковій службі. Ну, це підкажуть, де там можна це зробити. Там ви сказали про перерахунок. 1 квітня перерахунок. Що там з перерахунком? З перерахунком наразі ми очікуємо подання звітності за перший квартал 2022 року. Тому що сам перерахунок автоматичний з 1 квітня, він передбачає, що наявність стажу, чи 2 роки, які пройшло, станом на 1 березня. Тобто повинна бути наявність інформації про стаж, включно по 28 лютого 2022 року. Тому що оці особи, які будуть вже в цьому році проходити автоматичний перерахунок з дорахування стажу, то перший такий перерахунок, якщо вони на пенсії давно, вони вже отримали були в 2020 році. Так. Стаж в них зарахований по 28 лютого. Але в зв'язку з тим, що помінялися терміни подачі звітності, ще з минулого року вже Міністерством фінансів визначено, що звітність попрізвично по кожній людині окремо подається раз в квартал протягом 40 днів після закінчення періоду, за який подається звітність. Тобто воно до 10 травня підприємства, страхувальники мають право подавати звітність за осіб, які в них працюють. Так, от в минулому році ми такий перерахунок проводили в травні місяці, і перерахований розмір пенсії особи отримали в червні місяці з доплатою від 1 квітня. А ті, кому 75 чи 70 більше, що там? Я не знаю, чи з вами в студії ми були, чи взагалі на радіо, на телебаченні ми розказували, що коли з травня 20-го року, 85-річним дали 500 гривень, з жовтня минулого року 75-річним дали 400 гривень, і є постанова Кабінету міністрів, особам, які досягли 70 років, з жовтня цього року буде до пенсії плюс 300 гривень. Тобто можна сподіватися на те, що це буде. Головне – перемогти. Наразі сьогодні ми сподіваємося, очікуємо перемоги нашої. І все робимо для того, щоб наші пенсіонери були задоволені і своєчасно отримали свою пенсійну виплату. Знаєте, коли я готувалась до цієї програми, мені така інформація трапилася про те, що сталося в Мелітополі, що там окупаційні війська вилучили пенсійні кошти, які призначалися для виплати пенсій та субсидій за квітень. Про це у своєму зверненні повідомив генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський, і про це давала інформацію Суспільне. Там, здається, його пряма мова: ви взяли та забрали пенсійні гроші, якщо ви називаєте себе солдатами, а не мародерами, воюєте з українською армією на полі бою, не воюєте з пенсіонерами. От такі вони. Окупаційні війська не тільки руйнують наші міста і села, вбивають українців, займаються мародерством, вони ще й грабують українських пенсіонерів. Але ми переможемо, обов'язково переможемо, і це навіть не можна піддавати сумніву. Не сумніваємося. Тому підписуйтесь на
наші канали, на наш канал в Ютубі, на нашу офіційну сторінку на Фейсбуці. Дивіться Суспільне ЮА Поділля, аби знати про головне. А у нашій студії ми сьогодні спілкувалися з заступницею начальника головного управління Пенсійного фонду України в Хмельницькій області Юлією Ковальчук. Говорили про пенсійні виплати у квітні. Будемо позитивно, на позитиві завершувати. Україна переможе обов'язково. Перемога буде неодмінно. Слава Україні! Героям слава!